Нашому світу загрожує продовольча криза, бо в ньому все більше зростають м'ясні апетити, а тварин стає все менше. 30 років тому в Китаї вживали 4 кілограми м'яса на людину на рік, а зараз вже 55 кілограмів. У США – 120 кілограмів, в Україні – 61 кілограм. А заради цих стейків не вбили жодну тварину. Хоча це справжнісіньке м'ясо, вирощене у пробірці зі стволових клітин, взятих у звичайних корів. Перший такий бургер зробили 6 років тому і коштував він 330 тисяч доларів. А сьогодні його ціна стартує від 10 доларів. До того ж, подібне м'ясо не містить ГМО і у процесі вирощування не вимагає застосування антибіотиків. Наразі вчені працюють над смаком свого винаходу та його собівартістю і обіцяють, що в продаж воно надійде через 2 роки. Здається, відповідь на питання, як нагодувати перенаселену землю, не знищуючи її при цьому, знайдено.